Коли і хліб, і видовище. Сьомий фестиваль Шевченка в Моринцях зібрав рекордну за весь час кількість гостей. Цьогоріч там відбулася прем'єра першої в Україні сучасної вистави про Шевченкову любов. Чим іще дивував фестиваль, дивіться просто зараз. Нехай душі козацькі в Україні витають, там широко, там весело, від краю до краю. Так про Україну писав Тарас Шевченко. А от шеф-фест, який зібрав сотні залюблених поезій людей на цій галявині, доводиться уже всьоме. На байках, велосипедах чи навіть з наметами щоліта моринці гуртують довкола себе спраглих до українського слова людей. Віддати данину Тарасу сюди приїжджають з усієї України. Чомусь шеф-фест має дуже таку світлу енергетику, можливо, тому що сюди з'їжджаються дуже круті люди. У нас тут вже є така когорта людей, які жодного фестивалю не пропустили. Ніякого алкоголю, гості тут п'яніють хіба від поезії. Поспілкуватися з амбасадорами українського письменництва можна на просвітницькій галявині. Тут сформувався свій творчий простір. Приходять люди, з якими можна поспілкуватися на одному інтелектуальному рівні. Не треба дуркувати, вони не дивляться там тупі фільми, вони дивляться хороші, читають гарні книжки. Я б не назвав фестиваль, кузня українського духу. Цьогоріч шеф-фест мандрує Україною. Напередодні фестивалили в Ірпіні, Броварах, Одесі та Первомайську. Під час таких мандрів і народилася вистава «Шевченко. Остання любов», говорить координаторка театральної сцени. Постановка єдиної в Україні п'єси про романтичні стосунки Шевченка та Вілінської відбулася на шеф-фесті. Режисерка і драматургиня Ольга Ганенко написала п'єсу спеціально для нашого фестивалю. Це унікальна річ. Я, наприклад, не знаю п'єс про стосунки Марко Вовчок і Шевченка. Ще однією новинкою фестивалю стала фольк-сцена. Українських народних пісень прозвучало, якщо не сотня, то кілька десятків точно. Паперові книги і досі читають, шеф-фест вкотре це доводить. Сучасне покоління цікавиться літературою, а такі фестивалі – явище трендове. Якщо ти молодий, якщо в тебе, скажу так, гаряча кров, то якщо в тебе випадає така можливість відвідати будь-який захід, то обов'язково треба скористатися цією можливістю. Фестиваль прагне розширювати свої горизонти, охоплювати все більшу аудиторію. Я кликаю сподіванку про той час, коли сюди приїжджатимуть мільйони. І збиратися не лише раз в рік, а значно частіше. Анастасія Кашуїт, Максим Ткаченко, Віка Новини.